Ми вже внесли зміни до програми «Здоров'я киян» на 21 рік, де додатково внесли 140 мільйонів гривень на закупівлю вакцин для вакцинування населення Києва від коронавірусу. Я закликаю і інші місцеві влади, керівництва регіонів і інших обласних центрів також не чекати від центральної влади, коли вони централізовано почнуть дійсно професійну, якісну, послідовну боротьбу з епідемією коронавірусу в Україні, а допомагати своєму населенню вже на місцевому рівні.